погодинна або технічна підвізна. Понад 9 тисяч жителів двох військових містечок Гвардійського та Черкаського на Дніпропетровщині вже не один місяць живуть у нелюдських умовах без центрального водопостачання. Кілька військових частин, а все через аварійний водогін, що постійно прориває. Тож, коли та як чиновники мають вирішити проблему, далі в сюжеті. Ця свердловина забезпечує технічною водою тисячі військових та мешканців Черкаського і Гвардійського. Звідси цистернами щоденно вивозять близько 250 тонн води. Серед військових частин, розташованих у селищах, легендарна 93-та окрема механізована бригада. Бійці цього підрозділу захищали та тримали оборону найгарячіших позицій на передовій. І тут у військових мирні завдання – роздобути собі води. Своїми силами ми забезпечуємо своїх військовослужбовців, які проживають в казармі, водою. Щодоби військовій частині треба 20 тонн, на дві казарми 16 санвузлів. Нині ситуацію рятує те, що більшість військових на навчаннях. Ще з літа, коли ми знали, що буде така халепа, створені резервуари, які ми заповняємо технічною водою. І відповідно з своїми насосами подаємо воду в крани військовослужбовцям. Питну воду в частину привозять з пансіонату, на території якого є свердловина. А якщо з кранів перестане текти резервна вода, є лазня на колесах. Люди, кого приходять занять, зробіт, у кінці робочого дня мають змогу прийти, помитися і здійснити прання особистих речей. А ось місцевим мешканцям ще складніше. У їхніх оселях води немає місяцями. Де хто може, там бере водичку. І в магазині покупаємо, і привозимо. Хто чоловік привезе, то на роднік ходимо. На аварійному центральному водогоні прориви ледь не щодня. Втрати води до 80%. Бригади ремонтників часом до самої ночі латають дірки ось такими дерев'яними брусками. В поселці вода у нас 6 точек, де подається більш-менш чиста вода. Соответственно, люди берут также два родника, подвоз воды в магазины чистой питьевой. На допомогу місцевим приходять і військові. Ось такими цистернами по 5-6 разів на день військові підвозять воду. Вона технічна та переважно поганої якості. Нею навіть посуд не помиєш. Однак місцеві розбирають її за кілька годин. Цю рідину коричневого кольору і принесла додому пані Інна. За місяці без водопостачання жінка навчилася воду сортувати. Для їжі купована, мити посуд і прати технічна. Але та, що чистіша. У мене час обідного перерву, я прибігаю, я не знаю, за що хвататися. Іти за водою, кормити дитину. Мить посуду. Вчера 4 баклажки раз принесла, второй раз 4 баклажки. Ну, это же, я же говорю, так жить невозможно. На капремонт аварійного водогону грошей у влади немає, тож чиновники вирішили навесні будувати новий від Новомосковська. Ми будемо подвійними, потрійними силами ремонтувати цей старий водогін. І зробимо за 2-3 місяці проєктну документацію і на новий водогін 15 кілометрів. Нині фахівці розробляють проєктну документацію. Тим часом на найпроблемніші ділянки водогону відправили додаткову техніку та бригади ремонтників. Христина Венгеля-Ускайте, Денис Сінегін, Факти, ICTV.